Так, да, все, вже тут у нас двоє фермерів. Всім привіт, будемо строїти ферму, продовжувати. Завжди, що будеш завдання, мабуть, брати, да? Але ти Звичайно. вдівся, як Брюс Уілліс. І ще пістолета, Це... і на коню на Дикий Захід. Це Ну, коротше. початок Баскова. Хто? Баско? Баскова, да, і бородка Росомахи. А, Логан. Рено Логан. Коротше, я тут вже розкидав усе добриво. Я беру завдання зразу. Добре. А що нема завдань? Як а, добавити треба чи що? Давай, що? Да, добавляйся. Я тобі дозволу, да. Все, єсть. Ти тут, де тут ти контракт? Раб. Скаржитись, підвищити до керівника ферми, нічого. Що це таке? Де? Доставте деревина до заданої точки. Від півсвіту їхати. Це 10 тисяч. 10 тисяч. Даже мене засипли знову жушима. Тут, до речі, теж на карті десь розкидані якісь всякі непонятні монети. Я взяв тебе? Так. А мені ще треба продати що? Не пересідай, не пересідай. Як не пересідай? Техніка. А туди, коли нажми Shift і Tab. А, тебе зараз Steam відкриє, мабуть. Так ти взяв хіба я? Я не бачу ніякої техніки. Як? Є завдання. Перевезення дерев. Не... А чо, а де техніка ділась? Це вже другий раз така фігня. А чого так? Бо мабуть мішки мішають. Коротше, треба поїхати мішки забрати. Воно типа біля магазину місця немає і така срака виходить. Зараз я куплю одну штуку. Зараз Назар прийдеться відмінити це завдання. Я куплю одну штуку. Блін, таке топове завдання. Це називається багі-ігра. Багована гра. Я таки візьму придбати. Трактора не купив, зато. Бо вже ми. У мене вже другий раз таке. Що ти купив? Зі скидкою сівалочка була. Іду я яблуко собі помию. Пожежу трошки. Добре. Типу так, таке життя. А, о. Далі. А вже, в принципі, перевезеться і так. Да. Що там, які ціни в Чехії на яблука? Блін, по 22 крони, блін. 24. О, знову. 1 долар. Нічого собі. Долар за кілограм. Де тут сівав, куди ти? Сам не знаю, від мене. Так, пожди, ще ті два мішки якось я заберу. Вони цією штукою нібито не грузяться взагалі. У мене вже так було з цими завданнями. Але я вже цих мішків понавозив. Так, тут тепер завдання для бомжів. Типу що, маленький ЗП? Тільки з половиною ще. То чого? То це ж потужно. Я от не знаю, що за дуть, що оця штука.
Ну, не працює, да і все. Просто здуріть можна. Йдеться їх відпихати. Короче, розробники не могли просто зробити. А, вже є, вже техніка є. Мене геть зафрізувало. Так уже дали. Це бур'яни, походу, ти взяв. Так, після цього завдання я буду перемотувати до місяця. Так, зараз квітень. До червня. Нормально ти навалюєш. Потужненько так печеш тим тракторцем. Так, тут просто максимально в руках. Ти мені буряки не подави. А вони не давляться. Це орієнтована техніка. Ні, то вона давить, але просто вони мене ще не дозріли. Мене тут максимальний врожай. Тут стільки буряків буде. Я боюсь переставити просто. Дуже багатько. А ти сьогодні їхали це от. Хто? Буряки? Там купа буряків лежить. А, кагатами. Просто гори. Прямо рядок такий велетенський, високий і на кілометрів 2. Так, а я сам уже завдання якесь візьму. Тебе воно велетенське? Ні. Так, що в нас тут? А, в мене оранка є. А, не, нормально так. Чому? Непогані завдання. Всі... На посів не бери, не бери, і не бери на розкидання добрива, бо треба своє добриво. Так. Да. І типу ж, коротше, це печально. Ого, ти вже після того завдання не бери нового. Я промотаю цей до червня місяця. Бо... А якщо ти не встигнеш вигорити до зими? То тобі передам оранку і будеш орати. Ой, трактор маленький, я плуг, то не маленький. Ну, капець техніки мало, так. Хочу глянути, як скасовано. Зібрати. Це моє завдання? Ні, ось дома є. 26 поле. Це куди нам їхати? Я на цій карті вже ж нібито не мало їжджу, а до сих пір взагалі в її не орієнтуюсь. А вона... чого воно якесь нічого не позначає мені? Що? Земля не міняється нічого. Бо це повольник, ти бур'яни полиш. Все рівно в тебе воно якесь поряд міняється. Взагалі, зіро. Нуль змін. Тобі треба це є. Ти користуєшся? Як воно там називається? Що лінії тобі малює GPS-ом? Ні. Yeah. Чого? Що ти так навіть не знаєш, чи там ходив, чи ні? Та, мене тут видно, типу, по слідах від колес. А, поняв. Зрозумів. Десь я був посочний. Ооо! Щось ребро заболіло. Старий вже. Так, а я, мабуть, буду по GPS. Ой, топове велике. Ай, ай, ой-ой. Який GPS? Я сам собі GPS. Сорго? Що? Пристав сою буду. Що це таке? Ані, це сорго. Я думав, соя буду переорувати. Знав би, то приїхав би, змолотив би. А в мене ні комбайна свого, нічого нема. Бідуєм. Ой-ой, тут велика грядка. Прийдеться поорати.
Довгенько. Буду з кабіни грати, коротше, щоб ідеально по-реалістичному, щоб потім як сяду в справжній трактор. Я ж, до речі, сьогодні мотоцикла збирав, там бака ще раз мив. Завівся просто з півтичечка. І вже на подсосі глохне, типу так, як має бути. Але чого такий димів так? Дим такий, капець, як я не знаю, як парова машина. Я надіюсь, просто куча конденсату вихлопній. Але просто вже хвилин 15 робив і все одно димів. Але як багато газу даєш, то перестає диміти. Так що це не хаває масло. Бо схавання масла було би... Ну... Коротше... Не так. Типу, якби газанув би, то ще б крепш диміло. А воно слабше димить, як газуєш. Коротше, десь там. Тим, що холодно. Ну да, типу, конденсат. Хем. Так і живемо. Такими пирогами. Такі завдання, що нема нічого. А де дощик? О, дощ має йти скоро. А я хочу в дощ поорати. В дощ можна гарну картинку зробити. Я ще не бачив дощ. Да, все-таки дощик. Добрий день, дощик. Да. Конечно, конечно. Зачепиш. Такого я як до вашого трактора. Тут он до батька дивився. Але щоб він брав на 10 сантиметрів. Батько десь може на 20 урає. Може 15 навіть. Бо нема потреби вивертати землю з того світу. Типу, щоб глину доставати аж. Чи цей пісок. Погано орає. Що це таке? Чому він так їде по краєчку? Це так курс настроївся. Пара-пам-пам-пам. Ого, яка труба, перший раз побачив. Це просто жесть, гляньте, плюс 12 тисяч мені заробив на дровах, а я ще тут мучаюсь з тими грядками. Це капець просто, ти вже і там виконав завдання, і ще й те є. Все, зупинись. Всі завдання виконуєш. А ще хочеш прикол? Що там? О, знайшов монету. Де ти її знайшов? Я тут тільки одну знаходив. Все, я тебе цього зробив сам багатше. Так, пужди, не бери великих завдань. Якщо щось геть дрібне. Бо треба це я. Доорати, а там уже наш бурячок. Будем там їздити і мучитись. Так. Дерево ще є. Там реально їздиш і десь кусочка не може знайти воно.
не букс. Що воно так їде, гадюно? Мало того, що лужок 2 метра, півтора. Так ще й трактор не їде. 8 км, 7 навіть. Ковбасить його. Я в шоці, ти вже... Так, все, подожди, подожди. Таке відчуття, що я зараз буду. Ого, як ти заробив, нічого. Що з завданнями нерівноправно. А я не граю вже скільки в грі. А мені сосиску дадуть. Булочку. Сосиской. Максимум. Дев'яносто сім. Ти що, скільки грошей до? 29 тисяч. Це можна буде трактора купити? О, до речі, би ще трохи, то би трактора купив, а то задовбали ці оренди. З самого дешевого цього такого. Ні, оцього типу зеленого тільки. Та навіть не зеленого, навіть купити там є, або не, ждать скидки. До речі, скидки. Вон погрузчик продається. Якби до погрузчика плуга можна було чіпляти. Я вже ораю так халтурно просто, що це капець. Ти де там? Треба трактор, бо в оренду, скільки вже можна брати трактори? 29%. 29%, скільки вже може бути? Ждинуть. Так вони ж... А в мене там трактор стоїть. А, все, нарешті. Завершить, брати. Ой-є. Треба цього трактора вернути. Жди, дивись, от я дивився, скільки коштує. 39, самий найдешманший трактор на 70 коників. Такий, щоб... Це не він в оренді. Його здати можна, здати. Типу, довиконаємо контракт. Ні, ми взагалі-то сою. Ні, цей хай буде. Я сою потім продам. І купимо. Просто оцей трактор, він виглядає старим. Ого, як тебе глючить. Виглядає старим, але він потужний. 115. Коротше, лягаю спати до сої продажі. Соя. Ага, соя. Червень. Середина червня. Давай там, спимо. Спимо і паралельно дивиться, а вдруг зараз попадеться щось таке крутезне і дешевезне. І ми нічого не купимо. Нема грошей таких. Далі спим. Ну, думаю, що цей дід це ти, а це не ти, це дід. Ти не ти, коли ти дід. Все, зараз її треба купити. Я її хоч можна буде. А трактора викидаю з оренди. Купляю машинку. І прицепа продовую. Ні-ні, так до неї прищеплю, а то машинки самої маленький об'єм. Прицепа, та ну. Тут не вигодно продавати. Тут. Ну як, прицеп за фігню повернути. Він треба, ти що? Ми будемо буряки. А якраз для буряків. Ух, ти що, це ж. Тільки кузова би більшого, 25 тисяч, о, це воно. Що, блін, а чого тут немає, чого тут немає завдань на доставку? Ось що цікаво. Машина беушна? Царапнути двері, прикинь. Два підкраса. Все, ми зможемо кататися вдвох. А ти де? Куда ты побег?
Дійсно тут форкоп. Тут нема форкопа. Лайно, їду форкоп. Вже знайшов знов монету. Шастає по Чехії. Форкопа нема, ужас. Де тут та зона? Зона ремонта. О. Без форкопа ця машина не машина. О, вона є. За форкопа 500 треба доплатити. Ти представляєш? Ти представляєш? 500 євро, доларів. Та ну, де ти там їх тільки знаходиш? Усмирися. 25 по 50 по 5 тисяч баксів, це що вийде 125 тисяч. Якщо всі знайдеш. Їх 46 там ще є. 46? Нічого собі. Ви гоните. Ну я поставив форкопа, а прицепа чи 5 не можна. Що за дрянь? Коротше, прицепа, значить, продаю. Бо пішов, або хай поки буде. Блін, це жесть. Для чого тут фуркоп уже? Я взагалі не розумію. Ні разу. Так, коротше, дивимося, що там на стінах вже червень місяць, вже друга його частина. Мовить для зерна. Позначити місце. Ще й близенько як. Да ти що? Що я тут зараз повожу? Зараз тільки бабосів дасть. Ти ще там назад назбирав кучу монет. Біжим, біжим. Але чому нема на прицеп чіплять? Форкоп. Для чого форкоп, значить? Хто мені поверне 500 бабусь? Машина чуть подерта, зачухана. Їде дряхло. Там прицеп такий продається. Зараз буряки в нас будуть, а той прицеп взагалі б не помішав би. А я куплю його, да, до речі, я його куплю, зараз ж продам цього. Ти зараз там монету 100% знайдеш. Тобто десь в млині по-любому десь теж заникана. Іду сам побігаю. По закавулочкам. Опача! Ага-га-га! Зразу на сон. Приїхав зерно висипати. А я не знав, що вони різних кольорів. Нічого собі, тут заврожає дало скільки, 28. Треба від радості зберегти гру. Бо це дуже крепко. Кажеш, 50 штук валяється, да? Мене трактора купить. Вися, я купляю прицеп, або прицеп велетенський просто. Так, це нам сраку не треба. Криша нам теж наша вона. Від криші об'єм не більше є, не більше є. Така ціна 13. Прицеп до трактора просто золото. Ця вантажна жінка, в неї борта можна зробити і, типу, дрова возити. Але на свої зробив. Скільки контрактів треба переробити, щоб тільки на свої мати гроші? Видно. Це японська вантажівка. Ні, не японська. Ящірка. Лізар. Все, шкода поїхала.
На цій карті шкоду треба. Капець. Вона мені нагадує, як донатять. Донат прийшов. Донат. Що це, побігачі на цьому підприємстві? Звісно, я маю сумніви. Чи тут ще щось є? Так, скільки дасть грошеняток? Так само багатько, да? Та ти що, 28? О, знайшов. Та ти що? Успокойся. Знаєш, я не що в трубі було заховано? В трубі. Павло, мусорнику, я і на сумчику, і на морозі. Золоте яблуко. Добре, що таке? Назари будь-які будуть. Там прийдеться, ой, довго прийдеться, праця. Буряки збирати. А я в оренду візьметься, звісно. Вона грошей не купиться. Там самохльопи всякі. А, треба буде спершу гічку обдуплить, а потім уже буряки. І треба, мабуть, блін, якби якось потужного трактора. Але потужний стоїть дорого, якби ж тобі ушні продавався. Дешево. Ну, до насої вже виходить 28, 56, навіть 57, бо там з копійками. Так, що ще може бути на цьому підприємстві? Вже я сумніваюся. Та ні, ми здається на одну локацію не поповнішуть. Ні, я дві знайшов. Опача, третє, мабуть. Прикинь? Да. Три на одній локації. А скільки в тебе там пише, що є? Стається? 39. На одній локації вже 3 штучки знайшов. Це млино тут, я продаю. Симулятор пованок. Заковочка. Так, да, це звісно не симулятор фермінг симулятора фермера. Тут надто багато всього. Коротше. Треба цікавим займатися. А не гриби збирати. 103 тисячі. Майже John Deere можна купити. Але John Deere купити і потім бомжом будь. Тикай. Я по криші бігаю. Тут в кублі є он до, в бусячому. Це коротше жовтень, треба оце все буде. О, зараз ще буде техніка, мабуть, давити буряки, як я поняв. Треба колеса вузенькі оце купляти. Назарі, мені буде. Треба зараз кучу всього орієнтувати. Так, почати треба з... Знов знайшов монету.
Курякозбиральні комбайни. Треба ось. А воно дороге. Що в нас треба? 215 коників орендувати. Раз. Пасад, і комбайн. Орендувати. Так. І трактор до цього всього. Ого, 280. А ви що? Це ж треба дивитися, як мінімум, в середні. Да, оцей трактор. 230, 240. Це дивіться, який дешевий. Челенджер. Що тут в нас можна виставити? Яка доплата? 225. Він війде таку сумочку. А він смішний, оцей прикольніший. Колеса. О. Орендувати. Ну, зараз мені буде треба, щоб ти прибіг. Треба ще буде орендувати ще одного трактора, теж на вузь. Ох, який він великий цей комбайн, я в шоті. Це буде їм важко тягати. Чи буряки, може, не давляться? Хотілося б, щоб зразу знов щось там знайшов. Коротше, буряки — це штука для мільярдерів. Це воно ж смішно. Ох, яке воно велике все. О, блін, чіпив. Давайте глянемо, що тут ціни на буряки у нас. Цукровий буряк, цукровий буряк. Я от знайти чича. Цукровий буряк. Листопад? А як я тоді так дивився? Треба ще нам буде зараз мотати до листопада, бо зараз я його нічого не продав. Ще мотати і мотати. Цукровий буряк. Листопад. Ще й, мабуть, кінець листопада. Така ціна маленька. Я шокірований. На вже 100 тисяч, прикинь. Так. А техніку я орендував не тоді, коли треба. І в нас зараз що будуть бабло забирати? Просто так? Так. Точніше як, можна зараз буряк збирати, але ж його треба зразу вести продавати, а зараз його зразу вести продавати невигідно. А що він? Та небагато взяли, там 2000. Блін. Комбайни. Тільки ціна майже не змінилась, треба ще раз. Не 2000, а 1800. Я зараз візьму ще одного трактора треба найняти, ось крепшого. Ти на ньому будеш їздити комбайном, мабуть, ззаду. Треба, мабуть, вузькі колеса. Зараз буде знов така сама вантажівка продається, опискувати. Давай, то цього скоріше там роби, тому що я спати хочу. А, то хоч трохи цього, скільки там зложиш. Я великі трактори візьму, Massey Ferguson, мабуть. Скільки орендувати буде? 13 тисяч, ви що, здурів, воно ніколи не окупиться. А є щось дешевше. То нема тут ніфіга, середні трактори. Що за ціни, чорт їх побери. Це на один нормальний трактор був. От-от-то вже. Ладно, можна орендувати. Ні-ні, колеса. Де маленькі? Ці типа трах вузькі, здвоєні колеса.
Зараз підчіплю комбайн, а ось там такий велетенсь. Ой, трах. Да, комбайн. І давай, будеш їхати. Так, До де мене. З великими колесами? Да-да. І червоного того якогось да. Апарата. Будеш іменно їздити туди, де я їжджу. Воно скорій не ходить. Ця штука, мабуть, не ходить. Я не знав, що воно таке гігантське. Воно ж треба, щоб зразу кудись висипалося. Ні, там бункер пише, є 6 кубів. Попробуй. X нажми розкласти, там може, не знаю. Наскільки мені відомо, врожайність має бути бешена. А ціна все одно ж зараз. Ціна змінилась, прикинь, гниди. Перескочила на місяць сторонку. Какашники. Що там виходить вона? Чи не виходить? Алло? Щось збирається. Добавляється багато? А буряк спереду? Буряк спереду не... 20% вже. Нічого собі. 30%. Я ще не повернув. Та я бачу, я біжу до тебе. Буряки не давить. Капердос. Вантажівочкою під'їхати. Зараз я по кругу перш пройдуся. Що, вже повне? Да? Можеш вантажівкою приїхати? Чи мені сісти під'їхати? А, да, перш так, щоб... Ні-ні, то не їдь, куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Я зараз під'їду. Тільки тут, блін, треба весь час їздити. Треба, мабуть, наймита поставити, щоб він чихрижив. Бо тут зараз... А, височезний, я... То буряки поб'ються. Але буряки зовсім не 3D-шні. До речі, нібито машина геть просідає. Да, просідає. Блін, це ж треба поїхати десь, де їх продати, можна. 500 метрів, фермерський ринок. Там ціна мала би бути на їх більше. Ні, в принципі, там не сильно. А їхати недалеко. Ти зараз на чому? А, ти тою штукою?
Пущиш. Добре. 3000. 3700. Може я присіплю зараз того прицепа більшого, але не буду тягнути взагалі. Ця махінка. Якщо його ще вийде причепити. Мені просто треба ще один трактор. Диві, не можна. Я не помню, чого тут форкоп для цієї машини. Треба, щоб типу хтось був. Та толку їх всі перекуповувати. Сюди, мабуть, нема прицепів нормально. Я попробую цю техніку. Супер. Але воно широке. Я розвернуся, не знаю я. Ні, їдь в ту сторону, щоб висипалося, типу, на сторону, там, де вже сміточено. Ну, я поняв, да-да. А тут автоматик, коробка. Я не думав, що воно таке масивне, цей комбайн такий. Типу, якби хтось з боку їздив, то можна випашити нормально. Щось воно так не зразу почало з... А, затримка якась є. Я раніше таких комбайнів не бачив. О, там теж буря. Да-да, дві грядки. Кажеш, 1050 це робить. Та більше, яких 50? Ти що? Я на сої заробив 60 з копійками. Має бути більш, тобі скільки тут мороки. Тут знову машина. 3700, 3700. 3700, 3700. Треба, мабуть, ще якось трактора брати. Цю машину поки хай спить. Зараз так і зроблю. Все орендоване. Навалює. Але хати геть як майже в Україні. А, це не серйозно цією машиною кататись. Тобі ще який прицеп хороший. Так, який швидкий трактор? Ламборджині. Є щось швидше? Та, мабуть, Ламборгіні буде оцей маленький.
шики. Що стіни тут? Якісь такі ціни. Шенди дорогезні. Чи що, гоните? Я думаю, скорі не їде. Ой, це що за з бордюрами тут? А тут фізика. Фізика дурні просто. Чого тако я прицепа не можу тягнути? Пустого. Капець. Не поняв. А як що це заїхав сюди аж? Вже догадався, тут затримочка і воно аж працює. Ну, я то капець. Як воно пропуски робить? Їду геть рядки. Опа, знов повне, ну капець. Скільки я пройшов? 30 сантиметрів. Тут реально треба з боку їхати весь час. Зараз знову пройшовся трішки, да? І знову. Тільки до 5 доходить і треба ставати, мабуть. Чи ні? А, ладно, не до 5. Можна трішки більше. Поняв. Да. Цікаво, що трактор гружений їде скорій. Яке воно велике. Я думав, чого воно так дорого стоїть. Хтось роздавив. Подавив. А, це ця штука. Я за ці трактори. Не-не, це цього. Я думав, що типу, мужики самі подавилися, а то це є. На кабіну, на трактор я насипав буряків. Не їде. Дивись, як круга не прийшов. А вже три цих. 4. Щоб це поле було, то це взагалі. Та картоплю так само косити треба. Ну, типу, якщо простим комбайном, да. З моркою взагалі я не поняв, що там. Там є її посадити проблемно. Та фігня, яка рідки робить. А потім тільки садиться. Морку? Ти не пам'ятаю, типу, треба дивитися. Та може завдання буде морку, яке пособирати.
дивитися. Може. Якраз зараз оце період. Має бути. О, Яндо. Карту. А буряк. Шпинат. Тут, до речі, шпинат додали. Ні, то збирати то таке, а як садити? Ні, морква, мабуть, з бодиллям. Трактор не їде. Того, щоб перевіз. А він електричний чи що? Чого він так тихенько працює? А не димить. Якраз 98%. З передачами нічого не пойму з цим тракторі. Аж після цих буряків, мабуть, орати треба. Та їдь скоріше. Тихо їде. І він реально електричка. Це що, Ламборджині? Все-таки фенди нові. 53 навалює. Ті буряки тут висипаються, я не знаю. Решоточки. Я думаю, що ми розбагатіємо. То зараз я поставлю, хай цей їздить інше наймик. Звісно, тут наймит є. Є тут наймит. Да, я буду прям за тобою їздити. Ого. За стовпа, хто зачепив? Що це таке за стовпа зачепив? Собі я буду підстро... Ти опускаєш? А, опусти. Я думаю, з піднятим. Так, автопілот на 10 км включив. Ой, ой. Да, буряки на вилет вилітають, розробники красавці. Так, ці буряки то я вже, мабуть, давлю колесами, да? Ні, не давляться. А то буряки взагалі, мабуть, тут не давлять. Чи давляться? Не давляться, то й добре. А, трактор то вже щось не їде в мене. Я то не зажену, бо в мене трактор не їде. Бо трактор дохлячок. Блин.
болото, блін, не можу нас догнати. А ні, ладно, якщо передачу. Це по мене ще не повне, але зараз буде повне. Не їде. З горбика попер. Так, машини нема. Методика буря позбирання. Турбо. Тормозить треба зарання. Добре. Тепер я сам працюю. Ой, включіть. Чому воно не працює? Що за прикол? Оце баг. Це баг. Виглядає пустим, а насправді не пусте. А, то тут бункер десь невидимий. Де там бункер той? Об'ясніть, куди я висипаю його? Я пісів бункер. Коротше. Техніка хороша. Ех, але все в одне відео не впхнеш. Так, скільки половина поля буде? Не знаю, щось мені здається занадто мучительно воно все виходить. Опань. Знову переїхав. Чи може ще половини немає? 25 тисяч. Ну треба, щоб з поля було 40. А, буде 50. Якщо половина, буде 50. Два... Ну таке. Тобі ж треба ж, потрібна оранка. Ай-яй-яй. На цьому буде все. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.